У зв'язку з карантином і не дивлячись на те, що холодно в приміщенні районного палацу культури, працівники все ж таки не полишають свою творчість, свою творчу роботу і працюють з аматорами народної творчості як з дорослими, так і дитячими віковими категоріями у онлайн-режимі, а також у створених групах у Вайбері. В даний час розробляються сценарні матеріали щодо підготовки та проведення квітневих та травневих свят. Зі свого боку, своїм творчим натхненням, художній керівник нашого класу культури Сергій Статуєв поновлює та підготовлює і також опрацьовує музичну базу репертуару своїх студійців. І переважно це проходить у соцмережах. У свій час методичним кабінетом проводиться підготовка та опрацьовується план проведення майстер-класу для клубних працівників району по хореографічному та театральному жанрах. А також у телефонному режимі методистами надається методична допомога клубним працівникам району щодо звітності за перший квартал 2020 року. Всьогодення над своїм творчим доробком працює наш костюмер Антоніна Дубовиченко, яка створює дизайн-композиції до вищесказаних свят, підготовлює сценічні костюми для наших аматорів і працює зі своїми задумами щодо сценічного художнього оформлення. Я, як директор, хочу сказати, що на сьогодні районний палац культури знаходиться в належному санітарному стані щодо вимог запобігання зараження коронавірусом. І це ми завдячуємо прибиральницям, які з відповідальністю відносяться до своїх службових обов'язків. Хочу сказати всім своїм колегам, працівникам культури нашого району, всім нашим краянам, будьте обережні, залишайтеся здоровими, адже на нас чекають гарні весняні свята.